Майже як завжди, до складу Запорізької міської ради 7-го скликання, як ви знаєте, було обрано 64 депутата, зареєструвалися 51 депутат, і це нам дає можливість розпочати роботу 43-ї сесії Запорізької міської ради. Тому оголошую 43-ю сесію Запорізької міської ради відкритою. Так, шановні депутати, присутні, засоби масової інформації, ви знаєте, дуже приємно. Ми дуже часто запрошуємо до Запорізької міської ради депутатів Верховної Ради. Я маю сьогоднішніх, теперішніх. Ви теж депутати, але я маю діючих на сьогоднішній день. І дійсно приємно, що нас сьогодні відвідають і відвідали депутати Верховної Ради 9-го скликання. Кальцев Володимир Федорович та Штепа Сергій Сергійович. Також у нашій роботі беруть народні депутати України Білоусенко Олександр Федорович 1-го скликання, а також крайній Валерій Григорович 6-го скликання. Запрошували ми також очільників Державної обласної адміністрації, обласної ради, депутатів обласної ради, члени виконкому. Ну, я далі продовжувати не буду, багато чого, кого ми тут запрошуємо. Не всі ходять, але у нас є, як кажуть, свій регламент, своя робота. Тому, як кажуть, тих, хто прийшов, дякую, що прийшли, а ми будемо продовжувати далі. І на початку, на правах народного депутата, хотів взяти слово Кальцев Володимир Федорович, будь ласка. Добрый день, дорогие друзья. Я попросил 2-3 минуты Владимира Викторовича, поскольку в прошлый раз не смог присутствовать на сессии городского совета, которая была последняя для меня в качестве вашего коллеги, депутата городского совета. Вот. Поэтому сегодня поднялся на эту трибуну, чтобы сказать вам, во-первых, слова благодарности за все те годы, которые мы провели здесь рядом, сделали очень много полезных и хороших дел. Вот. И даже сегодня, зайдя в этот зал и сравнивая атмосферу двух залов, да, вот Верховной Рады и нашего городского совета, скажу, ну, первое ощущение, здесь намного теплее, и здесь намного проще. И здесь чувствуешь себя, ну, дома. Вот это точно. Так вертайтесь, а чего?
Хотел сказать, накаркаете. Ну, я могу пошутить, учитывая, что мой брат, когда был в Верховной Раде, оба раза были досрочные выборы, и он по году побыл. Поэтому если я продолжу эту традицию, так что можете вернуть. Всякое бывает в цьому житті. Да, это жизнь. Поэтому ни от чего не будем зарекаться. Но скажу, что жалеть об этом не буду, за место держаться тоже не буду. Хотя есть много желания. И, наверное, сегодня, вот, говоря о той ситуации, которая у нас есть, вот, наверное, несколько слов стоит об этом сказать, что сегодня у всех нас, у всех, у страны, с избранием нового президента, с теми событиями, которые происходят, с теми возможностями, которые открываются перед страной, у нас всех есть огромный шанс. Я скажу честно, что я в политике, наверное, с 2002 года, еще не было у страны никогда таких возможностей, как сегодня. Вот единственное, что хочется признать, я знаю лично президента, я знаю, что он точно имеет политическую волю, вот все, что он говорит, сделать. Да, понятно, что будут попутчики, будут предатели, будут люди, которые пойдут другим курсом рядом, да, власть будет очищаться, да, будет много подножек, много чего. Но хочу сказать, и от нас в том числе, от каждого из нас зависит, на самом деле, используем ли мы этот шанс. Потому что если мы этот шанс не используем, у людей, ну, не останется выбора. То есть следующий выбор – это только человек с автоматом. Поэтому, вот, наверное, то, чем хотел бы завершить свое выступление, еще раз хочу сказать вам огромные слова благодарности. Можете каждый, я подчеркиваю, независимо от политических взглядов, независимо от прошлого, ни от чего, ну, иметь возможность обратиться ко мне, там, где я смогу кому-то подставить плечо или помочь решить какую-то проблему. Те люди, которые знают меня давно, знают, что эти слова искренние, я всегда на это буду готов. Вот хотел даже сказать, Миша, это тебя тоже касается, кстати. Да. Ну, все приходит с годами. Поэтому огромное спасибо и хочу всем нам пожелать, на самом деле, чтобы мы этот шанс не упустили. Поэтому огромное спасибо, удачи всем и добра. Включіть мікрофон Михайлику, будь ласка. Або вийдіть сюди, якщо хочете. Эту проблему, единственный наказ от депутатского корпуса и от жителей Запорожья в конечном итоге в этой каденции начать и завершить строительство мостов через реку Днепр. Спасибо. Дякую. Дякую. Идем далі. По нашому сьогоднішньому засіданню, шановні депутати, розпорядженням про скликання чергової сесії міської ради було запропоновано включити питання порядку денного. Ці питання порядку денного ви отримали, вона у вас на руках. З урахуванням того, що я вважаю, що всі питання були обговорені на постійно діючих наших комісіях, а також вчора на Погоджувальній раді, тому в мене є така пропозиція, що цей порядок денний прийняти за основу. Прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято. Далі. Учора на Погоджувальній раді, сьогодні до сесії було запропоновано виключити з основного порядку денного деякі питання. Це питання номер 5 про внесення змін до міської комплексної програми соціального захисту населення міста Запоріжжя 19-21 роки на доопрацювання. Питання 6 про внесення змін до рішення міської ради, що стосується програми розвитку туризму в місті Запоріжжя на 17-19 роки, а також внесення змін до програми «Культура Запоріжжя» в 19-21 роки, теж на доопрацювання. Також питання 14 про затвердження концепції розвитку велоінфраструктури в місті Запоріжжі. По тій інформації, яка в мене є, не всі комісії вона пройшла. Будемо сказати так, на доопрацювання, більш такого детального ознайомлення депутатів Запорізької міської ради.
Щодо затвердження і вирішити це питання, але я вважаю, що на не вважаю, я впевнений, що на наступній сесії ми затвердимо цю концепцію і будемо далі вже, як кажуть, будувати наше місто згідно також до що стосується розвитку велоінфраструктури. Далі у нас на доопрацювання теж знімаємо питання про внесення змін щодо положення про районні адміністрації Запорізької міської ради. Це стосується 7 районних адміністрацій по Вознесенському, Дніпровському, Заводському, Комунарському, Олександрівському, Хортицькому та Шевченківському району. Далі у нас питання 17-те – затвердження цільової комплексної програми забезпечення молоді житлом. 19-те – організаційно-правові заходи щодо утворення наглядової ради концерну «Міські теплові мережі». Затвердження звіту – це питання 20-те – тимчасової контрольної комісії щодо діяльності комунального підприємства «Комунсантрансекологія». А також звернення депутатів Запорізької міської ради до президента України, Верховної Ради України щодо необхідності внесення змін до статті 172 Податкового кодексу України в частині зобов'язань обов'язкової реєстрації звітів, що стосується оцінки в єдиній базі даних звітів про оцінку. От така була пропозиція, яка, як кажуть, надійшла вчора і сьогодні до початку нашої з вами роботи. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято. Наступне. Також була внесена пропозиція вчора, коли ми збирались на Погоджувальній раді, і фракції, і позафракційні депутати. Було прийнято рішення, щоб питання додаткові внести сьогодні до нашого порядку денного. Я їх буду зачитувати, будемо ставити, як завжди, ми по регламенту на голосування, і за кожне будемо голосувати. Я думаю, заперечень нема. Тому проєкт рішення про внесення змін до рішення міської ради про затвердження міської цільової програми, що стосується забезпечення належної та безперебійної роботи комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Запоріжжя». Хто за включення цього проєкту рішення до порядку денного, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято. Наступне. Проєкт рішення внесення змін до міської цільової програми, що стосується роботи Запорізького комунального підприємства міського електротранспорту «Запоріжжяелектротранс» 18-21 роки. Хто за включення цього проєкту рішення до порядку денного, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято. Наступне. Проєкт рішення про внесення змін до програми муніципальної аварійної служби, муніципальної служби з технічного обслуговування, систем диспетчеризації ліфтів та контакт серпну 1580 міста Запоріжжя 18-19-20 роки. Хто за включення цього проєкту рішення до порядку денного, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято. Наступне. Проєкт рішення, що стосується змін до програми відшкодування відсоткових ставок за залученими в кредитно-фінансових установах кредитами, що надаються об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків та житлово-будівельним кооперативам міста Запоріжжя на реалізацію енергозберігаючих проєктів. Хто за включення цього проєкту рішення до порядку денного, прошу голосувати.
Дякую, рішення прийнято. Наступне. Затвердження міської цільової програми щодо сприяння функціонування пересувної лабораторії моніторингу довкілля, яка відноситься до державної установи Запорізький обласний лабораторний центр, який підпорядковується Міністерству охорони здоров'я України на 2019 рік. Хто за включення цього проекту рішення до порядку денного, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято. Наступне. Проект рішення, що стосується надання дозволу на створення органу самоорганізації населення будинкового комітету по вулиці Тбіліській, 25, в Вознесенівському районі міста Запоріжжя. Хто за включення цього проекту рішення до порядку денного, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято. Наступне. Проект рішення про відмову від першочергового права купівлі частини квартир спільного заселення за адресами: вулиця Дослідна станція, будинок 14, вулиця Авраменка, 16А, вулиця Ентузіастів, дроб Василя Сергієнка, будинок 21, дроб 32 та частини нежитлового приміщення за адресою маршала Суця, 3А. Хто за включення цього проекту рішення до порядку денного, прошу голосувати. Рішення прийнято. Наступне. Проект рішення про затвердження переліку об'єктів права комунальної власності міста Запоріжжя, що підлягають приватизації. Хто за включення цього проекту рішення до порядку денного, прошу голосувати. Рішення прийняте. Наступне. Проект рішення про надання згоди на прийняття до комунальної власності територіальної громади міста Запоріжжя об'єктів нерухомого майна та іншого окремо індивідуального визначеного майна, дитячий садочок номер 241 по вулиці Бочарова, 5А від державного підприємства «Запорізьке машинобудівне конструкторське бюро «Прогрес» імені академіка Івченка». Хто за включення цього проекту рішення до порядку денного, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято. Про проведення земельних торгів наступний проект рішення у формі аукціону з продаж права оренди земельних ділянок. Хто за включення цього проекту рішення до порядку денного, прошу голосувати. Рішення прийнято. Наступне. Проект рішення, що стосується переліку проєктів рішень Запорізької міської ради з питань затвердження землевпорядної документації. Хто за включення цього проєкту рішення до порядку денного, прошу голосувати. Рішення прийнято. Далі. Про підтримку електронної петиції номер 4715 щодо виділення приміщення або відведення земельної ділянки для розташування станції сортування та переробки відходів, так званий рециклінг відходів. Хто за включення цього проекту рішення до порядку денного, прошу голосувати.
Рішення прийнято. Наступне питання – проект рішення про підтримання електронної петиції щодо передбачення видатків у міському бюджеті на 2020 рік, що стосується безкоштовного харчування учнів перших-четвертих класів у комунальних закладах загальної середньої освіти міста Запорожжя та надання школярам повноцінного сніданку за рахунок коштів місцевого бюджету. Хто за включення цього проекту рішення до порядку денного, прошу голосувати. Рішення прийнято. Далі. Звернення депутатів Запорізької міської ради до Верховної Ради України та Кабінету міністрів України. Хто за включення цього проекту рішення до порядку денного, прошу голосувати. Рішення прийнято. Наступне. Звернення депутатів Запорізької міської ради до Запорізької обласної ради щодо розробки та прийняття обласної програми боротьби з карантинними рослинами. Хто за включення цього проекту рішення до порядку денного, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято. Наступне. Звернення депутатів Запорізької міської ради до Міністерства охорони здоров'я стосовно розробки та затвердження переліку заходів, що стосується захисту здоров'я мешканців населених пунктів під час настання несприятливих метеорологічних умов. Хто за включення цього проєкту до порядку денного, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято. Наступне. Проект рішення, що стосується звернення депутатів Запорізької міської ради до Верховної Ради України, а також до Кабінету міністрів України стосовно прискорення прийняття законопроєктів та проєктів нормативних актів щодо створення та впровадження мережі загальнодержавної екологічної автоматизованої інформаційно-аналітичної системи забезпечення доступу до екологічної інформації та здійснення державного моніторингу у галузі охорони атмосферного повітря відповідно до вимог права Європейського Союзу. Хто за включення цього проекту рішення до порядку денного, прошу голосувати. Рішення прийнято. Наступне. Звернення депутатів Запорізької міської ради до Президента України, Верховної Ради України, Кабінету міністрів України про зміну маршрутного орієнтування великовагового та великогабаритного транспорту шляхом об'їзду міста Запоріжжя без заїзду в місто по автомобільній дорозі М-18 Харків, Сімферополь, Алуш та Ялта. Хто за включення цього проєкту рішення до порядку денного, прошу голосувати. Далі, 19-та із додаткових. Надійшла пропозиція щодо про впровадження автоматизованої системи обліку оплати проїзду в міському електричному та автомобільному транспорті загального користування, а також 20-та із додаткових про програму побудови і функціонування системи автоматизованого спостереження за вмістом забруднюючих речовин перенести на наступну сесію. Цим зрозуміло, так? Далі. Наступний проект рішення, що стосується фінансування пересувної лабораторії моніторингу довкілля державної установи Запорізький обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України. Хто за включення цього проекту рішення до порядку денного, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято.
у всіх картки працюють. От Гончар не голосує. Чого ти не голосуєш? Та карточки нема. В залі присутні і не голосують. Тут або за, або проти, як кажеш. Далі пішли проекти рішень, що стосуються надання допомоги. Проєкт рішення про надання допомоги кваші на лікування сестри. Хто за включення цього проєкту рішення до порядку денного, прошу голосувати. Рішення прийнято. Наступне. Надання допомоги Рибальченку на лікування. Хто за включення цього проєкту рішення до порядку денного, прошу голосувати. Ні, тут другий ініціал. Рішення прийнято. Надання допомоги Воробйовій на лікування. Хто за включення цього проєкту рішення до порядку денного, прошу голосувати. Рішення прийнято. Надання допомоги Мельчаку на лікування. Хто за включення цього проєкту рішення до порядку денного, прошу голосувати. Рішення прийнято. Надання допомоги Регеді на лікування. Хто за включення цього проєкту рішення до порядку денного, прошу голосувати. Рішення прийнято. Наступне про надання допомоги Янушкевичу на лікування дружини. Хто за включення цього проєкту рішення до порядку денного, прошу голосувати. Рішення прийнято. Наступне надання допомоги Михайлику на лікування. Хто за включення цього проєкту рішення до порядку денного, прошу голосувати. Рішення прийнято. Наступне. Про надання допомоги Чорнокнижній на лікування. Хто за включення цього проєкту рішення до порядку денного, прошу голосувати. Рішення прийнято. Шановні депутати, у кого ще є проєкти рішень, що стосуються фінансової допомоги на ті чи інші заходи, що стосуються громадян? Одну руку бачу, другу руку. А? Зараз закінчимо. Гординський. Доброго дня, шановний Володимир Вікторович, шановний Руслан Олександрович. Шановні колеги, мешканці нашого міста, прошу вас включити до порядку денного 43-ї сесії міської ради проєкт рішення про надання допомоги Алімовій на лікування доньки Масюти. Надійшов проєкт рішення, що стосується надання допомоги Алімовій на лікування доньки. Хто за включення цього проєкту рішення до порядку денного, прошу голосувати. Ще в кого допомога? Нема більш допомоги. Кого ще є які? Рябцев, будь ласка.
У вас проект рішення? Давай. О, давно здесь не был. Уважаемый Владимир Викторович, уважаемые коллеги, призываю вас повлиять на ту критическую ситуацию, которая сложилась в 5-й городской больнице. Необходимо остановить эксперименты над жизнями и здоровьями жителей Запорожья, которые организовал главврач Дмитрий Ивченко. Несколько дней назад около 100 сотрудников больницы, среди которых два заслуженных врача, несколько профессоров и доктор наук подписались под открытым обращением к губернатору Виталию Туренку, Кабмину, Офису президенту, в том числе и вам, Владимир Викторович. Ведь именно вы заключали контракт с Дмитрием Ивченко в 2018 году. Ведущая горбольница из учреждения экстренной скорой медицинской помощи стремительно превращается в финансовый пункт экстренного и скорого набивания карманов главным врачом и чиновниками, курирующих больницы. Проводимая Ивченко реформа и переформатирование отделения приведет к ухудшению качества услуг, сокращению двух хирургических отделений, создание новых нужно лишь для того, чтобы провести чистки в почти 2000-м коллективе и назначить новых лояльных заведующих, которые примут схемы Ивченко по массовому синичному заработку на металлоконструкциях и операциях пациентов. Операции с пластинами, шурупами и протезами делаются даже тем, кому они абсолютно не нужны. На каждой металлоконструкции наценка 300-400%. Кем и как кому разносятся ежедневные, ежемесячные деньги, прекрасно известно. Это уже приводит к летальным исходом. Медицинский процесс заменяется ежедневной утренней картинкой с маящими перед глазами долларами. Многие достойные врачи уже не будут молчать. И письмо это подтверждает. Вчера Ивченко уже вызвал на ковер, подписавшись под его письмом, и требует отозвать подпись, угрожая увольнением. Владимир Викторович, жизнь и здоровье запорожцев не стоит тех денег, тех миллионов, которые собирает Ивченко. А достойных медиков, которые еще остались в Запорожье, мы защитим. Еще раз напомню, Владимир Викторович, назначение увольнения главврача находится в вашей компетенции. Не стоит ждать, когда к вам придут, как сегодня сказали люди с автоматами. Я себя еще хочу добавить. Два дня назад люди написали открытое письмо, 100 врачей, 2 профессора, как минимум 3 руководителя, начальника отделений. Открытое письмо к нашему президенту. После этого последовали репрессии, угрозы увольнения. И тут находится депутат, представитель «Слуги народа». Я думаю, мы тоже передадим вам эти документы. Я думаю, стоит разобраться. Второе. Один из врачей, начальник третьей хирургии, хотел сегодня выступить на сессии. Его не пускали. Его не пускал главный врач под угрозой увольнения. То есть ему 2 часа объясняли, что нельзя сюда идти, потому что его уволят. В итоге ему подписал зам главного врача, наверное, подписал его заявление, что он идет на сессию выступать перед депутатами. Человек прибыл сюда. Ему тут же звонит главный врач, требует вернуться в больницу. И если он выступит на сессию, он будет уволен. Поэтому, коллеги, у меня к вам большая-большая просьба. Предоставить Акиншину Владимиру Петровичу, заведующему третьей хирургии, слово, чтобы он рассказал реальную ситуацию в 5-й городской больнице. Это во-первых. И во-вторых, я выношу проект решения. Відсторонити від посади головного лікаря комунальної установи міська клінічна лікарня екстреної та швидкої медичної допомоги міста Івченка ДВ і провести всебічну перевірку. У нас є профільна комісія, яка, я думаю, це все в силах все зробить. На время перевірки його повністю відстранити. А все остальное теж правоохранители. Добре. Прошу внести порядок денний і предоставити слово заведующему третьих хирургов. Слово третьих мы предоставим, когда будем разговаривать. Ну и не уволить, Владимир Викторович, это уже к вам уже просьба. Хорошо, якось разберемся. У меня невелика ремарка, я не назначаю зараз, згідно до нових нормативних документів, головних лікарів тієї чи іншої лікарні. Назначає комісія, яка проводить ту чи іншу процедуру. Це так, щоб було зрозуміло сьогоднішньому виступаючому. Згідно до нової постанови Кабінету міністрів. Шановні депутати, надійшла пропозиція від депутата Рябцева до внесення до порядку денного. Як проект називається? Про відсторонення від посади головного лікаря 5-ї лікарні екстреної допомоги. Ставлю на голосування. Прошу голосувати.
Ще в кого є які проекти рішень? Наумов, будь ласка. Доброго дня всім. Вчора на Погоджувальній раді мій колега Корольов Олег підіймав питання щодо внесення проєкту рішення про надання згоди на внесення змін до комплексної схеми розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності в місті Запоріжжя та їх архітектурних типів. Затвердженою рішенням виконавчого комітету Запорізької міської ради від 24.02.2014 року номер 17 зі змінами та доповненнями. На його прохання я прошу поставити це питання на голосування. Я також його підтримую з наступних підстав. У нас виникає питання хаотично, але майже кожної погоджувальної ради виникає деякі питання щодо розміщення МАФів та місць їх розташування. Тому я вважаю, що ми повинні до цього питання повернутися, провести інвентаризацію, остаточно вирішити питання з незаконними МАФами, які є, і там на попередній сесії про це питання підіймав мій колега Константинов Олександр. Тому пропоную проголосувати. Дякую. А воно в нас де? Я вибачаюсь, а де цей проєкт рішення? Я його надам зараз. Ну, треба ж його тоді включити. У нас нету ні названня, нічого. Я ж не проти, Геннадій Борисович, а де цей проєкт рішення? Зараз надам, осінь. Ну, даже для технической службы нам нужно название. Нам надо как-то записать его. Дайте хоть запис. Название, чтобы мы смогли его озвучить, записать згідно до регламенту и поставить на голосование, будь ласка. Корольов був у мене вчора, нічого не казав. Казав, що все добре. Є, да? Ставлю на голосування проєкт рішення про надання згоди на внесення змін до комплексної схеми розміщення тимчасових споруд для провадження і так далі по тексту. Хто за включення цього проєкту рішення до порядку денного, прошу голосувати. Рішення прийнято. Ще в кого є? Сірий, будь ласка. Добрий день, колеги. Володимир Вікторович, слушайте, я хотів би повернутися к вопросу, який Віталій Рябцев підіймав. Я до кінця не зрозумів, що там ситуація по цій лікарні. Но прежде чем по факту ми б голосували за цей проект рішення, може, треба було б дати слово заведуючому відділення, яке тут присутствує. Я так понимаю, человек более объективно даст картину по самому учреждению, а после этого депутаты бы имели возможность то ли поддержать, то ли не поддержать. В данном случае Виталий Владимирович у нас не врач, как бы, да, может, он до конца не донес там ту полемику, которая есть, может быть, немножко не те термины использовал там, да, в своем докладе. Поэтому, по-моему, объективно бы было изначально выслушать представителя этой больницы, а после этого ставить на голосование. Потому что так я вот что-то не понял, за что мы голосовали. Ну, якщо об'єктивно треба посмотрети. Спасибо. Якщо дивитись на ці речі об'єктивно, то вчора була, наприклад, погоджувальна рада. Ну, цього не було питань вчора. Ні, я просто кажу, вчора була погоджувальна рада, так? Вчора були присутні всі голови фракцій, позафракційні. Десь близько двох годин ми розглядали ті чи інші питання, які стосуються, ну, вислухайте мене до кінця, так? Так. Питання ніхто не піднімав. Сьогодні в мене ось є звернення, що прошу надоставити слово. Якщо я правильно прочитаю, Акишин, це Володимир Петрович. Ну, ніхто ж не проти не представити сьогодні один. Далі ось заява йде від Драган Валентина Володимировна, що стосується фонд екології, фінансування дитячої онкології. Далі ось пані Карпенко,
Це ресурсний центр Круг. Ну, це не больниця, Володимир Ильич. Я розумію, але я ще раз кажу, я щось зробив не по регламенту. Ні, все правильно. Я просто маю в виду, може ми дадим спочатку слово представителю цієї больниці, який там працює на постійній основі, а потім як-то будемо голосувати за цей проект рішення. Не одразу, а потім. Ми ж як? Депутат Рябцев виступив, поставив його на голосування, ми проголосували. Ми його не прийняли, не внесли в повістку. Я розумію, але ми його проголосували. Я не проти, ще раз кажу, надати і розібратись. Спасибо. Наумов, будь ласка. Спасибо. Наумов. Ну, я вважаю, що з цього питання, по-перше, ми зможемо після того, як вислухаємо всі доводи, винести це питання повторно. Ми вже таку практику мали з голосу подати проєкт рішення. І в мене є таке прохання, це питання стосується профільної комісії, може буде після виступу, але або там в Різному якийсь коментарі від профільної комісії, яка опікується у нас медициною. Дякую. Андрій Євгенович, ви в курсі цієї справи, як голова постійної комісії? Обращений на комиссию по этому поводу не было. Я в курсе только из социальных сетей, что там происходит. То есть ни с той стороны обращения именно на комиссию не было. Я как бы считаю правильным, что не только одну сторону необходимо выслушать. Необходимо выслушать как минимум две стороны, что там происходит. Потому что мы понимаем, что когда идут вопросы реорганизации, всегда есть недовольные. Но в то же самое время есть, да, и неправильные методы реорганизации или стратегии реорганизации. Поэтому я предлагаю, как бы мы это можем заслужить на комиссии и потом как бы вынести свое решение в зал для принятия общего решения. Добрый. Балашов. Шановні депутати. Насамперед, це дуже важлива справа для міста. Дійсно, хірургія загружена на 150%. Я цього літа мав таку нагоду лікуватися в третій хірургії. Я вам скажу, що такого загруженого відділення треба поискати. Я взагалі не розумію того направления, которое выносится, кто-то принимает решение, коммунальное предприятие реорганизовать, при этом не обсуждается ни на бюджетной комиссии, не выносится нигде вопрос. По сути, ну как можно принимать такие решения, распоряжаться майном міста? На самом деле, это для населения это наиболее важная часть. А то, что творится в поликлинике, в больнице пятой, и тем более в хирургии. Владимир Викторович, вам показали, когда вы были, посещали поликлинику, хороший этаж, отремонтированный. Вы же не подняли в третью хирургию, вас туда не повели. Потому что там довели, там лежат люди, наши мешканцы МИСТа, в таких условиях, которые надо наоборот сейчас рассматривать вопрос финансирования и возрождения хирургического отделения. А мы выносим сокращение коек и сокращение, вообще говоря, обслуживания. Давайте вообще запретим людям болеть. А у меня такое запитание. Давайте, у меня предложение, я прошу пробачения. У меня пропозиция. Давайте внесем до порядку денного розгляд, створим комиссию. Либо не комиссию, либо разберемся с данной ситуацией. И вынесем на наступную сессию зваженное, выверенное решение. Сергей Михайлович, будь ласка, есть сегодня час. Я думаю, сегодня это будет, как завжди у нас, до останнего питания. Є у нас перерви, вносьте зміни, можливо, в той проєкт рішення, який сьогодні проголосували, скільки там, 25, може ми вернемося до нього. Я ж не проти цього, тільки в мене одне запитання. От ви кажете, Володимир Вікторович, ви були в п'ятій лікарні? Був. А я хочу спитати, у нас, от не, щоб тільки не думайте, Олександр Олександрович, що я там щось до вас маю особисто. Майже 4 роки вже місто Запоріжжя, коли появляється субвенція, так звана, по ДФРРу із державного бюджету, ніколи ще за ці 4 вже з вами, 4,5 роки, ніколи місто Запоріжжя не одержувало ту чи іншу субвенцію, що стосується лікарні, школи чи якоїсь дороги. Все розподілялося на область. А місто, в якому проживає, якщо я не помиляюсь, десь близько 47% відсотків, вибачайте, населення Запорізької області ні копійки за цей час не отримало ні на дороги, ні на лікарні, ні на дитячий садочок, чи на якусь котельню, чи на щось інше. Це справедливо? Ні, справедливо, звісно. І я ж
Зараз ми не про реорганізацію. Я просто кажу на те, що подивіться, в яких, да, знаю, в якому у нас знаходиться стані сьогодні лікарні. Те, що там є одне відділення, друге відділення. А ще треба думати про те, що ті відділення, вибачайте, які на сьогоднішній день неприбуткові. Ми знаємо, про що я кажу, так? Неприбуткові. Це і приймальне відділення, це і там і прачечні, і тому інше. І так. Це теж треба дивитися на це. Я не кажу, що там щось відбувається правильно. Тому в мене є така пропозиція. Сьогодні є час. Давайте або змінимо проєкт, або буде там проєкт внесений про те, щоб створити комісію, розібратися разом із профільною комісією і винести рішення на наступну сесію, що стосується п'ятої і того, що відбувається в п'ятої лікарні. Це буде справедливо. Рябцев. Спасибо за слово. Владимир Викторович, ну, проект, конечно, мы изменим. 100 человек. Ивченко со вчерашнего дня, вечера, начал их процесс увольнения. Сегодня с утра людей вызывают, просят отзывать подписи или будет уволено. То есть это судьба 100 врачей. Если мы перенесем на месяц, то за этот месяц у нас ни одного врача уже больше там не останется. Мы можем, мы умеем заговаривать любые проблемы, там, создавать, разбираться, смотреть, что там, как там происходит. А я вам расскажу, как происходит. Знаете, как бы ко мне на прием пришел человек, который был в пятой больнице. У него был ушиб головы. И мы сделали трепанацию черепа за 45 тысяч. Вам дать на юридические адреса ФОПов, куда переводят деньги после операции, а их там десятки. И курирует лично Ивченко, и ваш заместитель Пустоваров Анатолий Иванович. И все это есть, вы понимаете? Мы можем это остановить. Это человеческие жизни, понимаете? Это человеческие жизни. И не надо кивать там на предыдущее правительство, на область. Да, область там тоже чудила по полной программе, и правительство чудило, и в городе тоже чудят. Нам это нужно остановить. Да, комиссия нужна. Нужно разобраться, что там происходит. С какими местами, с реорганизациями. Ну, не свалите вопросы о реорганизации. Там создан бизнес-уголок. Бизнес-уголок имени господина Ивченко, имени господина Шишки, имени господина Пустоварова. И этому пора поставить край. Это наши запорожцы, понимаете? Это жители нашего города. Я разумею. Мы не можем ситуацию заговаривать. Если у вас есть какие-то данные, что там... Все, что у меня есть, я передал правоохранительные органы. Абсолютно полностью, Владимир Викторович, даже не сомневайтесь. Да я верю вам. А господина Ивченко на время работы комиссии нужно отстранять. Или этих 100 врачей завтра поедут к губернатору. А послезавтра я лично их отвезу в Киев к офис-президенту. И уже будем разговаривать, что у нас происходит. И поименно, кто хочет допустить этот извините, это беспредел. То, что происходит в городе, это беспредел. Другого слова у меня просто нету. Что же вы так раньше, там, десь півроку назад, трошки по-другому балакали? Я всегда так балакал. Не. Я ж помню. Ничего не помню. Я помню. Гальчинська. Ну, що там за проблема? Тут мікрофон, да. Можна говорити скільки угодно о горожанах, о людях и прочее. Но те люди, те депутаты, которые не сталкиваются именно с категорией больных людей, они рассуждают однобоко. Понимаете? Ивченко начал наводить порядок в пятой городской больнице только потому, что там многочисленные жалобы стали поступать от пациентов. Непомерные взятки. Врачи, хирурги уже открытым текстом называют суммы за операции, хотя согласно законодательству операции у нас выполняются бесплатно, есть статья закона. Поэтому нарушение там и то, что Ивченко начал проводить такую борьбу с коррупционерами, он начал увольнять заведующих отделений, он начал прижимать, вы понимаете, там просто безобразие творится со стороны медиков.
Поэтому я лично вот поддерживаю то, что да, комиссия, пусть будет комиссия, но тут нужно рассматривать интересы людей, больных пациентов, которые непосредственно, вот мы в комиссии по здравоохранению, я работаю с больными людьми из категории именно больных людей. Я часто, как говорится, и я не голословно это утверждаю, нельзя однобоко судить о работе главного врача пятой больницы. Добре, зрозуміло. Спасибо. Константинов, будь ласка. Доброго дня, шановні колеги. Зінаїда Миколаївна сказала тільки що, що всі медики в п'ятої лікарні, вони якісь там хабарники і неправі. Тому у мене є така пропозиція викликати зараз оцю одну святу людину, про яку тільки що розповідала моя колега. Я маю на увазі головного лікаря п'ятої лікарні. Для того, щоб ми йому мали можливість всі, бо 64 депутати не зможуть взяти участь в комісії. Мешканці міста, які зараз дивляться, в тому числі нашу сесію, вони, я думаю, теж їм цікаво буде послухати. Тому ще раз моя пропозиція – викликати зараз головного лікаря, щоб у нас була можливість задати питання, наприклад, чи були зустрічі вчора там, чи сьогодні з лікарями, які підписалися, чи давав він команду відкликати ці підписи, і яка насправді там ситуація відбувається. Бо ну, виглядає дійсно з виступу попередньої колеги так, що всі лікарі п'ятої лікарні – злочинці і хабарники, і з'явилася одна людина, так давайте тоді цю людину ставити, не знаю, на чолі всієї медицини нашого міста, чи області, чи, я не знаю, країни, нехай вона наводить порядок. Сірий, будь ласка. Коллеги, давайте ми прекратим делать сесію городського совета, не превращать ее в следственный орган. Мы не должны здесь опрашивать главврачей или допрашивать, да, там и так далее. Однобоким решение быть не может. Есть действительно у нас профильная комиссия, которая должна это рассматривать. Я предлагаю мэру лично взять этот вопрос на контроль, не допустить увольнения медиков, если... Подожди, я тебя не перебивал, Сан Саныч. Не допустить увольнения профильных специалистов из этой больницы, если такие процессы запущены. А комиссии как раз-таки за ближайший месяц до сессии разобраться двухсторонне в этом направлении с этим вопросом. А после этого уже то ли подготовить проект решения, я думаю, комиссия в силах, там у нас есть 8 или 9 депутатов, комиссия в силах вынести какой-то вердикт и подготовить то ли проект решения об отстранении его, да, то ли же со своей стороны там, оставить эту ситуацию с каким-то выводом. И председатель комиссии, я думаю, нам доложит на следующей сессии по этому вопросу. Это будет более объективно. Потому что мы сейчас затянем, давайте мы будем вызывать всех подряд и 100 человек там, да, здесь, давайте всех опросим, точку зрения каждого. Это не есть правильно. Сессионный день, он немножко для другого, правильно я понимаю? Поэтому давайте продолжим. Спасибо. Константинов. Я хочу підтримати Дмитра Вікторовича, але враховуючи те, що міський голова ну, має безліч інших задач, проблем, то пропоную Пустоварова Анатолія Івановича призначити головою цієї комісії і доручити йому взяти на особистий контроль вирішення цієї проблеми. Дякую. Рябцев. Владимир Викторович, я сейчас вас прошу надать слово Владимиру Петровичу Акиншину. Пусть он расскажет, что действительно происходит в пятой больнице. Прямо сейчас. У меня есть... Давайте мы, подождите. Не надо это снимать тут, показывать что-то. Балаган превращаете. Есть регламент, вы сами ее не дотримуетесь. Вместо того, щоб вирішувати ті чи інші питання по порядку денному, йти по регламенту, ви устраюєте тут балаган настоящий. Я що, сказав, що комусь слово не дам? Будь ласка, ось всі запрошені. Всі потримують по слову, тоді, коли положено. Всі депутати виступять у так званій 30 хвилинки, яка в нас перетворюється в півтори, а то дві години. І може десь о 16 або 17 ми не розпочнемо таким, може, роботу над тими рішеннями, які сьогодні винесені на сесію, які пройшли Погоджувальну раду і постійно діючі комісії. На Погоджувальній раді було запропоновано розглянути питання, які стосуються матеріальної допомоги. А якщо є в кого
пропозиція щодо переглянути той проєкт рішення, який був не проголосований, змінити його, будь ласка. Якщо у сьогодні, будьте здорові, якщо у сьогоднішніх депутатів є можливість чи бажання там ще винести проєкт рішення про створення комісії, доручити там профільній комісії чи заступнику розглянути те чи інше питання. І не потрібно це затягувати до наступної сесії, яка відбудеться, якщо не помиляюсь, 30 чи якогось жовтня. Це можна зробити, будь ласка, на засіданні сесії, на засіданні погоджуючої постійно діючої комісії, запросити туди депутатів, які хочуть прийти туди, і розібрати ці питання. Для цього питання всього-навсього якась неділя хватить з головою, для того, щоб наступну середу це все розглянути, те чи інше питання, і не ждати наступної сесії. На Погоджувальній раді було запропоновано розглянути питання, які стосуються матеріальної допомоги на початку розгляду порядку денного. У нас з'явилося одне додаткове питання, було 29-м, стало 30-м. Тобто питання з 22 по 30 додаткових питань пропоную розглянути в першу чергу. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Рішення прийнято. Наступне. На Погоджувальній раді було запропоновано розглянути питання з 1 по 5 додаткових питань разом з питаннями основного порядку, які ці питання всі стосуються бюджетних програм, тих змін, які ми вносимо в ці програми, для того, щоб прийняти потім уже бюджет, ті зміни до бюджету на 2019 рік. Тому є пропозиція питання з 1 по 5 додаткових розглянути перед 12-м основного порядку денного. Прошу голосувати. Наступне. Також було вчора запропоновано питання 11 з додаткових питань. Це перелік проєктів рішень Запорізької міської ради, що стосується питань затвердження землевпорядної документації. Це стосується пункт 3-79, розглянути з питанням 23 основного порядку. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Геннадій Борисович, як там справи, що стосується проєкту рішення? Чи ми його внесли вже? Ми внесли. Внесли? Да, ми там, вибачайте, я думав, що ми ще якесь будемо, може, вносити. І ще раз кажу, в кого є бажання сьогодні, як кажуть, змінити, і це не проблема. Записати в іншому вигляді, вернемося, як кажуть, до проголосуємо за повернення до порядку денного. Будь ласка, включимо той те чи інший проєкт рішення, який є, і далі перейдемо до його розгляду. На це є сьогодні час. Костенко, будь ласка. Я пропоную змінити назву цього проєкту рішення, який висказував мій колега Рябцев, і внести в порядок денний таку формулювання. Про розгляд звернення представників колективу комунальної установи міська клінічна лікарня екстреної та швидкої медичної допомоги міста Запоріжжя щодо ситуації, яка склалась у цьому закладі. А там уже по порядку денному... Будь ласка, ставлю на голосування щодо внесення до порядку денного проєкту рішення, яке вносить Костенко Ірина Борисовна. Ну, це внутрі вже ми зробили. Смотрите, про розгляд звернення представників колективу комунальної установи міська клінічна лікарня екстреної швидкої медичної допомоги
щодо ситуації, яка... Ставлю... Що там, дівчата? Написали? Я ставлю на голосування. Від депутата Костенка надійшла пропозиція ще до внесення одного проєкту рішення в порядок денний. Ну, ось, читайте. Шановні депутати, про розгляд звернення працівників комунальної установи, міська клінічна лікарня, екстреної та швидкої медичної допомоги. І так далі по тексту. Ставлю на голосування щодо внесення цього проєкту рішення до порядку денного. Ну, да, і ще раз. Ставлю на голосування щодо внесення до порядку денного проєкт рішення про розгляд звернення працівників комунальної установи міська клінічна лікарня номер 5 швидкої медичної допомоги. Хто за включення цього проєкту рішення до порядку денного, прошу голосувати. Включили. Ще у кого є які? Далі. Далі у нас, якщо немає більше ні в кого ніяких пропозицій щодо нашого сьогоднішнього порядку денного, ми проголосували його за основу, той, що був. Далі у нас, в мене є така пропозиція, якщо немає більше ні в кого ніяких чи про допомогу, чи яких звернень, чи проєктів рішень, тоді є пропозиція така, щоб затвердити в цілому порядок денний 43-ї сесії Запорізької міської ради. Прошу голосувати. Тут зміни якісь були? Так, далі. Далі нам потрібно, як ми розуміємо, обрати наші робочі органи. Як завжди, пропозиція у нас дві особи у секретаріат, дві особи до лічильної комісії і три особи до редакційної комісії. Нема заперечень, я так розумію. Вчора також погоджували ці вопроси чи питання, вірніше. Тому є пропозиція вже тепер зі змінами, які відбулися з вчорашньої погоджувальної ради до сьогоднішнього ранку. Секретаріат у наступному складі. Старцев Геннадій Валерійович, депутат міської ради від фракції Українське об'єднання патріотів «УКРОП», і Тишечко Віталій Володимирович, депутат міської ради від фракції «Нова політика». Сказали, що буде. Тому поки ми ще почнемо працювати, люди прийдуть. Я думаю, заперечень нема, тому ставлю на голосування. Прошу голосувати. Дві особи, Старцеві, Тишечко. Секретаріат. Дякую, рішення прийнято. Наступне, як я вже казав, дві особи, кількісний склад. Лічильна комісія. Відінєєв Олександр Євгенійович і Полухін Володимир Федорович. Відповідно, депутат міської ради від фракції «Батьківщина» і депутат міської ради від фракції «Опозиційний блок». Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Рішення прийнято. Далі редакційна комісія. Дорошенко Юрій Леонідович, депутат від фракції «Опозиційний блок». Наумов Геннадій Борисович, депутат міської ради позафракційний. І Галкіна Олена Георгіївна, депутат від фракції «Самопоміч». Нема заперечень? Нема. Ставлю на голосування. Дорошенко, Наумов, Галкіна. Редакційна комісія.
Рішення прийнято. Шановні депутати, ми з вами сформували сьогоднішній порядок денний. Всі, які були пропозиції від депутатів, додаткові були внесені, і допомога, і проекти рішень. Органи наші робочі сьогодні, секретаріат, лічильна комісія, редакційна комісія створена. Тому перерва 15 хвилин.